Зрізати і знищити бензопилами. В ролі тих, хто руйнує бізнес, представники влади Львова. Як ви можете пояснити громаді, чому знищується альтернативне джерело води для мешканців Львова? Бо оце буде рік, як це вже весна прийде, робочої групи нема, підприємці ходять. І тут є підприємці, які приходять на страйки. Так, без рішення суду підлеглі Садового руйнують бізнес підприємців Львова. А вартість знищеного майна сягає порядка 500 тисяч гривень. Чиновники непохитні. Ми вважаємо, що ми маємо повне право здійснювати демонтаж тимчасових споруд, які не входять в комплексну схему. Мешканці проти таких дій Львівської міської ради. Якщо людина не наїлася, то вона і не належиться вже. Люди Садового, серед яких Зубач, Коломійцев та люди з його ручного виконавчого комітету зачищають територію для впровадження своєї власної акваімперії. Про все це у новому відеофільмі Бюро журналістських розслідувань «Детективи». Тарас Золінський мене звати, журналіст. Буквально 2 коментаря дуже коротких. Я знаю, що ви спішите. Підскажіть мені, будь ласка, Любомир Львович, 2 коментаря коротких, оскільки вас неможливо зловити. Ми готуємо матеріал. Зверніться в прес-службу. Я звертався в прес-службу. Готуємо матеріал про знищення Львівською міською радою акватерміналів «Перлина Заходу». Тарас Грибович неодноразово до вас звертався, був на особистих зустрічах. Як ви можете пояснити громаді, чому знищується альтернативне джерело води для мешканців Львова? Ви з Тарасом Грибовичем ніколи не зустрічалися? Торгова марка «Перлина Заходу» вам відома? Невідома. ФОП «Требушна Алла» невідома. Я вам адреси скажу. Секундочку, будь ласка. Залиште мене в спокої. Я вам адреси ШОПи залиште в спокої. Я звертався, вони сказали звертатись до вас. От дивіться, ви знищуєте МАФи на Петлюри 37, Медової печери 39, Довженка 5 і Коломийська 1. На яких підставах ви не вносите їх в перспективну схему? Ви можете пояснити це? Тарас Грабович кілька разів з вами зустрічався, пропонував вам альтернативний вихід з ситуації. Чому ви знищуєте майно? Вам невідомо. Добре, дякую. Дивіться, можна ми зупинимося? Ви хочете, щоб ми визнали оці всі речі, що ви написали? Ми написали дефекти і особливості майна. Ви потім собі вписуєте це, робіть, є фотофіксація, там маєте фотофіксацію. Я нічого не буду підписувати. Або ви забираєте, або не забираєте, все. Ви що, жартуєте? Ні. Прекрасного дня. Довідалися, що зібралася когорта невідомих людей, зібралися зносити МАФ. Ось, прибувши на місце, довідалися, що міська рада одноосібно, односторонньо прийняла рішення про демонтаж цього МАФу. Не звертаючись до суду, не отримуючи жодного рішення. Про це рішення нам не було відомо. В рішенні вказано, що надати 20 днів для добровільного демонтажу МАФу. І покладено на Франківську районну адміністрацію обов'язок оповістити не пізніше, ніж 10 днів. Представник торгової марки «Перлина Заходу» звертався до чиновників Львівської міської ради. Я неодноразово звертався з своїм проханням включити в перспективну схему кіоски з продажу питної води. Звертався саме до першого заступника голови міста Андрія Садового Зубача Любомира. Він на словах все розумів, просив в свою чергу писати якісь інформаційні довідки. Я, розуміючи, що людині, можливо, не до кінця зрозуміло, що ми, хто ми, я постарався детально описати, хто ми, що це за вода, як ми плануємо вести ту діяльність, що нам потрібно. Незважаючи на всі мої зусилля, я отримував постійні відмови під будь-яким приводом. Тарас Грибович одноразово до вас звертався, був на особистих зустрічах. Як ви можете пояснити громаді, чому знищується альтернативне джерело води для мешканців Львова? Ви з Тарасом Грибовичем ніколи не зустрічались? Торгова марка «Перлина Заходу» вам відома? Ось так. Львівська міська рада в час війни руйнує бізнес ФОПів, які, наповнюючи бюджет України, допомагають Збройним силам України. В даному випадку фактично йдеться про знищення майна.
а вартість знищеного майна сягає порядка 500 тисяч гривень. На все є документальне підтвердження. Франківська районна адміністрація із представниками Львівської міської ради розпочали самовільний демонтаж цієї тимчасової споруди без надання моїй клієнтці права самостійно в добровільному порядку виконати це рішення. Належність повідомлення полягає в тому, що працівники Франківської районної адміністрації та Львівської міської ради не зазначили квартиру проживання моєї довірительки. Це є багатоквартирний житловий будинок. Відповідно, лист повернувся за закінченням терміну зберігання, оскільки не було вказано точної адреси адресата. Але Львівська міська рада на цьому не зупиняється. Виконком, підпорядкований Садовому, вносить у перелік МАФів, які мають демонтувати, водоматів торгової марки «Перлина Заходу». По питанню демонтажу тимчасової споруди на вулиці Симоненка, незалежно від того, що земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні, в даному випадку на території церкви, земельна ділянка належить територіальній громаді, і питання встановлення тимчасових споруд повинно відповідати тим самим правилам, як і встановлення будь-яких інших тимчасових споруд. І я би не хотіла, щоб звідси був демонтаж, тому що вона все-таки стоїть у нас не на вулиці, не на проїжджій частині, вона стоїть на церковній території. І кому вона заважає, ну не знаю, кому заважає, міській раді, обласній раді, чи кому там ще вона заважає. Якщо людина не наїлася, то вона і не належиться вже. І хотіла би я, от, я кажу, достукатися до тих, кому це мішає, не треба робити того, тому що є над нами хтось, за що ми колись заплатимо, за все, що ми зробили. І це не поодинока думка мешканців Львова, які виступають проти дій влади по знесенні водомату на вулиці Симоненка. Я користуюся тою водою вже на протязі того часу, як та будка стоїть. Вода подобається, тому що нема накипу в чайниках електричних. Ну, а коли нема накипу, звісно, що вода хороша. Я знаю, бо читала, що його хочуть демонтувати. Дуже багато сусідів користуються тим кіоском, і ми проти того, аби демонтувати його. Мої родичі з Києва приїжджають, кажуть, люкс. Да. Дуже подобається. На іншому об'єкті торгової марки «Перлина Заходу» аналогічна позиція покупців води. Ми вже років 7-8, напевно, тут набираємо воду. Всім задоволені, все нормально. Міська рада демонтує ті всі кіоски, то буде вам якась незручність? Ну, певно, що буде. По-перше, вартість води зовсім інша. По-друге, кажу, знову ж таки, повторюсь, роками вода абсолютно якісна, нормальна, не зеленіє. Дуже комфортно, зручно. Та не тільки ми набираємо, купа людей тут є постійно. Інколи їдеш, дивишся, черга стоїть, не хочеться стояти, приїжджаєш в інший час. Ну, люди користуються цим, людям комфортно. Тому дуже буде шкода, якщо того кіоска не буде. А тим часом представники підлеглих міській владі комунальних підприємств відмовляються до останнього віддавати демонтоване майно власниці. Але в ніякому випадку ви не маєте права отримати. Це вже просто ви притираєте. Ну чого ну де тут є слово отримати? Ви вивезення, це включає і утримання. Як ви хочете, щоб я вивезла без отримання майна? Ми приїхали забрати залишки демонтованого нашого майна. Проте представники влади в лиці керівництва Львівського комунального підприємства адміністративно-технічне управління під вигаданими обставинами, знайшовши якусь формальність для себе, яка абсолютно була незаконна, не віддали нам майно. З першого разу ми його не забрали. Все стає зрозуміло, коли за кілька днів адвокатка Марта Змисла надає такі документи, які вимагає чиновницька комісія. Інвертор, ну він повністю весь замочений, на ньому вже грибок пішов. Акумулятор, ну враховуючи того, скільки він тут простояв в такому стані, типу, ну він вже теж мертвий. Насоси, сам акватермінал, роутер. Сигналізації взагалі таке враження, ніби з корнями видрали. Ну її нема тут просто. Мав стояти великий розподільчий щиток,
для сигналізації, його тут нема. Блок живлення. Ні, є, знайшов! О! Не забудьте, Ну що він, там є акумулятори. Ой. Ну я не знаю, чи то, що він не живий, по-моєму, вже навіть до гадалки не ходить, як він весь в воді. Ще, напевно, витече з нього. Тобто тут все повністю згнило. Так, ну от камера, тут була камера під'єднана, камери нема. Ящичок лишився. Все. Ну, якось так. Тим часом у Львівській міській раді усі звинувачення заперечують. Стосовно тимчасової споруди на Лазаренка, ми вважаємо, що ми маємо повне право здійснювати демонтаж тимчасових споруд, які не входять в комплексну схему. Це закон про благоустрій, і крім того, Рада делегувала ці повноваження виконавчому комітету міської ради, тому такі рішення приймаються рішенням виконавчого комітету. Стосовно повідомлення-неповідомлення, ми маємо в судовій справі позицію Франківської районної адміністрації, поштове відправлення про те, що належним чином була заявниця повідомлена про демонтаж споруди, але в будь-якому випадку справа є в суді і суд буде приймати рішення. Тож у Львові без рішення суду чиновники можуть собі самовільно знищувати майно мешканців. Випадок із знесенням МАФів торгової марки «Перлина Заходу» – це не поодинокий випадок, а системне явище в діяльності Львівської міської ради. До прикладу, на вулиці Чорновола аж до вулиці Варшавської міська влада хоче знести понад 120 МАФів. До вас звертається ініціативна група підприємців, які ведуть діяльність у тимчасових спорудах на проспекті В'ячеслава Чорновола та були незаконно вилучені з перспективної схеми розміщення тимчасових споруд. Просимо вас прийняти зміни до ухвали Львівської міської ради про тимчасові споруди та включити наші місця у перспективну схему та дозволити розробити та затвердити необхідну документацію. За 5 років, що ви нас виключили з перспективної схеми, чим ви взагалі займаєтеся ви як посадовці? Невже вам не цікаві люди, які сплачують податки і сплачують оренду землі? Тоді слідуюче питання. Скільки таких підприємців, напевно, великих і малих, якщо ви з нами, простими людьми, отак себе ведете, і ми хочемо платити і спрацьовувати, скільки місто Львів таким чином недоотримує фінансування? Ми ж розуміємо і з повагою ставимося до кожного підприємця, але є певне і загальне благо громади. Тобто тут треба відповідно шукати якісь тимчасові споруди, це не є на все життя, на то вона і тимчасова. І якщо якісь є певні міські інфраструктурні проекти, як, наприклад, реконструкція проспекту Чорновола, то в положенні міської ради передбачено про те, що ті тимчасові споруди можуть забиратися. В час війни у глибокому тилу у місті Львові міська влада дозволяє збудувати бульвар із фонтанами на 48 тисяч квадратних метрів. Ні, бульвар! Ні, бульвар! Ні, бульвар! Вважаю, що в час війни цього робити просто нема потреби. Так, ми кожного дня користуємось, ми кожного дня приходимо на базар. Під час війни бульварів ніякий ніхто не будує. Ви доступні, міська рада, до підприємців. Приходьте, ми обговоримо, ми за, ми готові розробити, війти в ситуацію. А виглядає, що це слова. Ну реально, що це слова. Тому що тут навіть є підприємці, де Андрій Іванович говорив, вийдуть конкретно на павільйон, поспілкуються з мешканцями. Є підприємці в 2019 році, які невчасно подали якийсь пакет документів. Тобто підприємець стоїть там 10 років на одному робочому місці, має своє робоче місце, вчасно не подав якийсь документ для продовження, і його виключають з перспективної схеми на демонтаж. За кілька днів ініціативна група зібрала понад 3000 підписів мешканців прилеглого району, які проти будівництва бульвару під час війни. І ці мешканці просять залишити МАФи. У нас у Львові є обмеження встановлення нових тимчасових споруд.
Є затверджено останню редакцію сесії міської ради комплексної схеми, і ті МАФи, які до неї війшли, мені здається, що на пленарному засіданні 19 грудня було прийнято рішення про продовження їхнього функціонування на якийсь визначений період часу. Всі інші тимчасові споруди, які не внесені до цього переліку, вважаються такими, що знаходяться на території територіальної громади без правовстановлюючих документів. Якщо будуть демонтовувати цей кіоск, я прийду і скажу, що я проти цього владі, тому що мені немає тут ближче ніде воду набрати, ніж тут. Коли прийде комісія, щоб демонтувати цей кіоск, я зможу явитися в міську раду, щоб сказати, що я проти цього демонтажу. В даних справах практика вона є неоднозначною, тобто суди приймають різні по своїй суті рішення, тобто і на користь підприємців, і на користь Львівської міської ради, але, на мій погляд, все-таки орган, який видає дозвільну документацію на розміщення малих архітектурних форм, не повинен приймати рішення самостійно про демонтаж і, відповідно, демонтовувати ці ж форми. Повинен бути якийсь незалежний орган, щоб забезпечити якийсь справедливий баланс інтересів між сторонами. Тобто це відповідати принципам Європейського суду практиці і, відповідно, забезпечити баланс недопущення корупційних ризиків в даних справах. А головний архітектор Львова теж виправдовує дії свого шефа Садового. У нас є невеличка токарня, 15 квадратних метрів, в одному з МАФів на проспекті Чорновола. І ви, напевно, все розумієте, що коли є токарня, то працюють дві зміни людей. Працюють продавці, працюють пекарі. Таке невеличке приміщення, 15 квадратне, але годує мінімум 10 чоловік. Це приміщення також є виключене зараз з перспективної схеми. Антон Коломієцев не знайшов часу надати нам відеокоментар, однак відповів письмово. Він вказує, що Львівська міська рада всіляко підтримує розвиток підприємництва у Львові. Наприклад, я приніс документи, я за рік привіз на 12 мільйонів гуманітарки за свій кошт. Я не купляю, я перевізую. У мене є тільки без декларації. Розумієте, тобто, ми всі стараємося щось зробити, якось коли тебе ще беруть, забирають, то я не буду там розказувати, що я живу тільки саме з того МАФу, але це якась є частина мого бюджету. Тим часом поліція, допоки триває боротьба за МАФи на вулиці Чорновола, навіть не встановила, що правопорушення мало місце проти власниці демонтованого водомату. Власниця споруди заявила, що під час демонтажу було пошкоджено її майно, яке зберігалося всередині споруди. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Після проведення необхідних слідчих дій вказане провадження було закрите, оскільки ознак вчинення правопорушення виявлено не було. Провівши обстеження дерев'яного МАФу, який знаходився на площадці для зберігання, було встановлено, що він повністю технологічно є зруйнованим і не підлягає практично відновленню, тому що були порушені технологія його демонтажу, технологія перевезення, а також технологія зберігання. Знаходився на низу, всі дерев'яні конструкції практично зігнили і вся їхня цілісність була порушена. Тому даний МАФ повністю не підлягає відновленню і є абсолютно непридатним до експлуатації. А тим часом, коли львівська влада знищує майно підприємців, підлеглий їм Львівводоканал починає встановлювати у Львові свої водомати. Як ми очищаємо воду? Тут встановлена водоочисна установка, яка допомагає цю воду пом'якшити, мінералізувати, зробити так, аби в воді не було осаду. У приватних розмовах ставлять під сумнів якість води перлини Заходу. Вони кажуть, що цю воду добувають з-під цвинтара у Золочеві. Зараз ми на Івано-Франківщині і показуємо джерело, звідки везуть воду і наповнюють нею акватермінали у місті Львові. План для заповнення автопоїзда для машин для води з джерела.
Заповнили автопоїзд джерельною водою, село Воронів Івано-Франківської області, і вирушаємо у Львів. З цього, що я дослідив, з цього, що я почув, з цього, що я побачив, можна зробити сміливий висновок про те, що люди Садового, серед яких Зубач, Коломійцев та люди з його ручного виконавчого комітету, зачищають територію для впровадження своєї власної акваімперії. А відтак вони не гребують і тим, що подають в суди, використовують незаконні методи, використовують свої підконтрольні комунальні підприємства та інші інструменти, які є, як на мій погляд, протиправними. У нашому розслідуванні питання суспільного інтересу є більш очевидними і наочними. Мешканці Львова мають право на вибір безпечних продуктів споживання, зокрема і питної води належної якості. Багато мешканців вважають, що вода перлина Заходу є саме таким продуктом, який забезпечує їхні потреби. Керівництво міста має звертати увагу на потреби мешканців міста з одного боку, а з іншого – забезпечувати свободу підприємницької діяльності без тиску та втручання. Що підприємець такого порушив, щоб забирати в людини робоче місце, яка платить податки? Ну, тобто це є вага цього? Ні, це не є вага цього, розумієте? І таких підприємців багато, але ще є інший момент. Любомир Львович говорить, у нас є підприємці, яким заміряли площу з помилкою. Ми говорили фахово, вийдемо на це місце, переміряємо. Підприємця виключили у 2019 році. І його не включили. Ви можете собі представити, тобто чиновник зробив проблему підприємцю, виключили його з перспективної схеми, підприємець бореться, ходить 5 років, говорить, ну ви ж переміряли мій МАФ, я нічого ж не порушив, згідно, все, згідно норми. Допустив чиновник помилку, то замість того, щоб визнати ту помилку, включити в перспективну схему підприємця, то ні. Ми триматимемо цю справу на контролі. Продовження буде.